До речі, у мене просили відео ремонту цього павербанка. Як він смердить гарно. Бачите, випала катушка і випав конденсатор знизу. Павербанк після іншого майстра. Стандартна проблема цих павербанків. Майже Bosch. Ну коротше, близько біля Bosch лежало. Черговий павербанк після іншого майстра, який чомусь не полагодив. Вітаю, друзі! І так, Powerbank 2 Project, моделька YT-2030-65W Pro. Давайте розберемося, що і як. Ну, для початку, що я бачу? Кнопочка стоїть криво, ну це дрібниці, але це важливо. Все ж таки, естетика є естетика. Так, тут він відкривається звідсіля. До речі, у мене просили відео ремонту цього павербанка. Ну ось, буде вам відео. Так, гвинтики на місці, це вже добре. Їх можна не відкручувати повністю, вірніше не виймати. Так, там заховаємо. Далі беремо лопатку, пласку тоненьку. У нас защілка 1, 2, 3, 4. Тобто нам необхідно з 4 сторін обережно, враховуючи, що його відкривали, пішло більш-менш легко. Припідняти. Так, є. Прибрали, це нам зараз не потрібно. Так, бачу каптоновий скотч. Це свідчить про що? Про те, що, мабуть, заізолювали контакти. Ну, давайте. О, ага, прикольно. Ну ладно, окей. Має право бути. Щось там вже випало. Привіт. Зламане кріплення. Окей, приклеїмо, але так не робіть, будь ласка, він розбирається легко, по суті, якщо правильно його розбирати. Так, давайте почнемо з плати BMS. Зі слів клієнта, клієнт передав слова попереднього майстра, що плата BMS жива. Давайте подивимось, чи жива плата BMS. Так, показники. Показники видно. Полярність зараз не важливо. 1171. Ну, теоретично жива. Поки прибрали баночки, нам не треба. Так, а що у нас тут приклеєно? Ага, ну окей. Це гвинтики зсередині, які цю кришку тримають. Ну так, бачу, що вони вже немає їх там. І якщо що, для повноцінного розбирання нам треба буде довга відкрутка, не така. І треба забратися ось туди всередину, бачите? Було 4 місця посадкових, але залишилось 3. Так, тоді що? Тоді розбираємо по тому самому принципу. Защілки по центру. Одна. Тут трошки заважає, до речі, оця кріплення. Це не критично, але воно заважає. Можна не зовсім біля нього проходити. Є. Так. Ну так, що я казав, зламаний корпус. Ну, це я приклею. Що маємо? Маємо відмітки плюс, мінус, плюс, мінус. Чому з двох сторін, не розумію. Якщо перевернути цей пластик, то у нас полярність зміниться тоді. Хоча тут є у нас плюс і є мінус, навіть ось так ось. Мінус, плюс. Ось тут написано пі мінус, пі плюс. Навіщо це було робити, не знаю. Ладно, то таке. Не вийшла з якоїсь причини людини полагодити. Ну і не вийшло. Виймаємо і для початку що робимо? Ставимо кнопочку на місце. Рівненько. Вона, звісно, може ще випасти під час ремонту, але попередній поверхневий огляд. Відбитки пальців. Можна буде сканувати людини потім. Жартую, звісно. Так, ну що я бачу? Я бачу пробитий транзистор, він же MOSFET. Стандартна проблема цих павербанків. Короткого... хотів сказати, короткого немає. Коротке по ньому є.
А сусід його по плюсу теж пробитий. Теж пробитий. Так, окей, а ця пара. Ну, можливо, це цей коротить. Бо щось забагато пробитих. Так, тут що було? Це був заряд? Це був заряд. Давайте. Давайте знімемо для початку той, що згорів. А там будемо дивитися. Як він смердить гарно. Там знизу підложка, відповідно, він тримається гарно. Треба добре прогріти. Головне, щоб він не вгорів в плату. Бо щось мені це не подобається, як він знімається. Вже повинен був би знятися. О, у нас катушка випала знизу. Так, мабуть, я буду це робити під мікроскопом. Чому? Тому що, бачите, випала катушка і випав конденсатор знизу. А цей тримається. І я боюсь, що він припалився до доріжки. Ми, скоріше за все, зараз його будемо фрезером зривати і казати йому до побачення. Єдине, що я зараз зроблю, посаджу на місце резистор ось тут, який відвалився. Давайте ще раз станцію. Є. І переходимо до мікроскопа, будемо вішати на місці конденсатор. Катушка це саме найпростіше, що може бути.
Так, ну що, як бачили, записом мікроскопа був типовий, нетиповий ремонт. Я, чесно кажучи, з подібним зустрічаюсь перший раз, щоб ось так ось. Саме на цих повербанках пригорів MOSFET, але факт є факт. Так, зараз будемо сподіватися, що воно запуститься. Давайте виставляємо струм, виставляємо напругу. І пробуємо його запустити. Так. Мінус. Тут у нас плюс. І немає можливість закрутитися завжди є. Але. Так, блимнув, Power. Ага, вам мабуть нічого не буде видно. Давайте я ще це світло приберу. І кнопочка нам треба. Все одно нічого не видно. Яскравість бажає бути кращою. Тоді підношу ближче. Ой, як все погано видно. Ось, коротше, він запускається. Показує, скільки там 60%. Ну давайте дамо трошки більше напругу. Проаналізую, чи ні, розумний контролер, чи треба... Ні, треба відкласнути. Не зовсім розумний. О, спіймав. Коротше, направленість дисплея бажає бути кращою. Так, ну він так буде по колу, тому що йому треба нормальне живлення не від лабораторки. Вертаю світло. Лабораторка його не влаштує в даному випадку. Так, ну що, можна сказати, що готовий, але не готовий. Треба протестувати, перевірити. Зараз дивлюсь, чи немає тут відбитків, бо я вже теж понаставляв. Це логічно і нормально. Так, стояти, не падати. Як в тому старому анекдоті про сина алкаша. Маю на увазі не сам син алкаша, а син у батька алкаша. Ось так буде правильно сказано. Тато, заспиртуй бабочку. Грайся, синок. Так і тут. Саме кращий очищувач – це дихання. Капець ліпно. Пилюка. Треба було не тим протирати, ну вже ладно. Вже чим протер, тим протер. Інакше по-іншому не вийде. Давайте прикрутимо і подивимось, що нам скаже в зібраному стані воно. Принаймні, якщо запуск є, значить пайка була вдала. Тут як процесор прямо в цьому сокети. Систему охолодження прикручуємо рівно. Так, зараз перевіримо. Так, що нам треба? Нам треба припаятися. Паятися і припаятися. Так, контакти наче не залипли. Це вже приємно. Вмикаємо наш паяльничок. І робимо... Якщо мені не зміняє пам'ять, то тут треба навхрест робити. Воно ось так потім лягає. Тому паяємо спочатку сюди, а потім туди. Туди-сюди. Да, якщо комусь цікаво, який інструмент і розхідні матеріали використовую, то де ти є? В ICS. Все в ICS. Фактично на все повинно вже бути на каналі огляди. Тому заходьте, будь ласка, дивіться.
робіть по пошуку в каналі. Пече. По пошуку на каналі. Робіть просто по слову YCS пошук. І воно вам понаходить все, що я познімав з YCS-овським. Мікроскоп теж YCS. От. Єдине, я не пам'ятаю, чи я вже виклав мікроскоп, чи ще ні. Так, ну що. Транзистори прибрати. Мосфетонні. Так, запуск є. Знову нічого не видно. Якась така слаба тут підсвітка. Вона так взагалі слабенька. Так, давайте йому дамо. Можна ж це так покласти? Нічого там не коротнеш. Дамо вхідну напругу, подивимося, що воно нам скаже, задимиться чи ні. Так, ну дим не пішов, це вже добре. Єдине, не розумію, чому така тускла підсвітка. Вона повинна бути рази яскравіша. Так, що у нас пішло тут? Зараз зробимо велике, щоб вам було видно. Ну що, фігачі 3,5 ампера пре. Нормально. 66,5 Вт. Так. О, контролер активувався і зображення не зникає на дисплеї. Це вже добре. Пробуємо другий роз'єм. Так, проаналізував. На що ти тут здатний? Другий роз'єм. Ну, походу, ті ж самих 3,5 роз'єма. 3,5 ампери. Навіть більше. Бачите, 67 Вт. 67 майже з половиною. Так, окей. Заряд іде, це вже добре. Індикація заряду є. Єдине, я ж кажу, якась вона така тускла. То я не розумію, її видно в камеру, взагалі не видно майже. Під якимось таким кутом нам треба ловити. Так, LED. LED. Як вмикається у тебе LED? LED є. Ну, це стає цікаво. Слухайте, її вам майже не видно. Бо вона реально дуже-дуже тускленька така. От треба кут піймати. Наскільки я пам'ятаю, в цих павербанках яскравіше повинен бути дисплей. Так, ладно, це я зараз плату огляну. Давайте подивимося, що у нас з виходами. Так, 5.11. Там аж видно показники? Видно. 5.12. 5.23. Хоча по логіки тут повинно бути більше. 1, 2, 5 вольт 2 ампера. Ну, тут повинно бути більше. Нелогічно. 5.23. Тут повинно бути більше на цих 5.11. Ці ж типа більш силові, так сказати. Я не знаю, що з індикацією. Ну, вона дуже тускленька. Так, ну окей, сам павер працюючий. Тепер стоїть питання, що у нас коїться з індикацією. О, отак можна паятись. Зараз подивимося, що з індикацією. Так, ну що, відпаю. Вертаю назад паяльник. І забираємось знову під мікроскоп. Чому? Тому що Гресь його знає, що тут наробили, може десь не пропай, може, не знаю. Причин може бути багато. Тобто, по суті, в принципі, хтось би сказав, ну так, що, прийшов вже з іншою проблемою, можна віддавати, так. Ні, так не можна віддавати. Принаймні, я так не буду віддавати. Тому зараз ми швиденько. Коротше, іду на мікроскоп.
Так, ну як ви зрозуміли з відкруток і з відео мікроскопу, діла далі не буде. Чому? Тому що для повноцінної діагностики треба буде знімати дисплей. Клієнт сказав, що мені головне, щоб працював повербанк, а далі вже не важливо. Тобто зображення видно. Тому що? Тому прибираємо. Господі. Тому збираємо. Так, тут у нас є ось така. Ага, вона не приклеєна, чудово. Тоді буде легше, бо я так без неї не вставив би з тією прокладочкою. Тут ще китайці понапихували. Так, де вона? Кріплення я заклеїв. Але тепер головне обережно, його не пошкодивши, всунути банки назад. Так, це є. Як я і казав, дроти тут наскрізь, господі, вибачте, я сьогодні дуже втомився. На перекос ідуть. Закривайся. Якщо хочеш працювати. Ні, ну по-іншому ж ніяк. Я згадую все ж таки. Не я його розбирав, не люблю я, коли оце приходить прилад після когось. Згадую потім, як його збирати правильно. Ну, оскільки я пам'ятаю, вони на перекос ідуть. А там місця їм немає, щоб їх класти. Навхрест на перекос. Коротше, все. Давай, закривайся. А, до речі, це ж можна... Я поспішив закривати. А то вам порада теж буде. Якщо вдруг розібрали і забули, як ви його розбирали, і як правильно поставити, то я зараз поясню. Є спосіб. І дуже простий. По суті, у нас збоку, а тут, бачите, під кутом. Тому дивимось збоку, ось під кутом. Тобто у нас це ось так. Вірно? Збоку і під кутом. Ось так таки. О, все добре. Тоді ось таким чином це збирається. О, тепер воно схоже на те, що як воно повинно бути. А тепер починається гра танці з бубном, називаю її. Беремо, ну, у мене ось такий ліхтарик, вмикаємо ось таке світло, воно йде, де ти є, ось, умовно точково направлено, і відкрутка така, це у нас в квартирі газ, фіг його знає яка, хрест, просто хрест, вже затерлося. Хотів вам показати, яка відкрутка, але не покажу. Ну, коротше, підбираєте під гвинт, беремо. До речі, так само воно і розбирається. Виставляємо, світимо і цілимось. Є, один попав. Чому тут лежить така відкрутка? Бо я не пам'ятаю, я використовував останній раз дві, а яку з них я не пам'ятаю. Так, розвертаємо. Так само зараз будемо світити, підготую. Ну, коротше, вам треба точковий ліхтарик направлений, щоб був. Є. Закручуємо. Потім, в принципі, вже коли це я забувся, можна дотискати. Є. Так, баночки трошки можна обережно посунути. Дивлюсь, чи там то, що я і казав, що може бути. Чи не казав, ну, коротше, трошки є нормально. Там просто картон не дає нормально покласти іноді гвинтики ці. Так, щось розмагнітилось. Чи воно так погано просто тримає? Ні, таке розмагнітилось. Лежить незвичайний магніт із динаміка, а треба, мабуть, неодімові покласти. Так само закрутили.
намагайтеся, щоб у вас гвинтик не впав, тому що влаштувати фейерверк можна тільки так. Ще раз ось там, не знаю, буде вам видно чи ні. Заважає трошки картон, ми його прибираємо. Корзину, картину, картонку. Так. По суті, прибираємо разом з банками, просто сунемо обережно в сторону. І є. Не притискайте сильно, не забувайте, що це пластик. До речі, якщо ось так. Ну, можна, в принципі, таким ліхтариком, але направлене світло краще. До речі, тут у мене є німецький ліхтарик. Бачите? Цікаво, його світло дасть можливість. Ну, теж може бути. Мінус німецького ліхтарика. Наліпки злазять. Треба поправляти. Там магніт. І якщо поверхня, на яку ви ліпите, вона шероховата, то ось бачите, що відбувається. До речі, якщо вам цікавий огляд цього ліхтарика, як він зібраний і так далі, я досі не розбирав. Щось не дуже хочеться поки розбирати, але... Bosch. Ні, не Bosch. Bosch. Майже Bosch. Ну, коротше, близько біля Bosch лежало. Напишіть в коментарях, я тоді зніму огляд. Так, ну і щось мені підказує. Зараз рівняємо. Щось мені підказує, що ось цих повинно було бути дві. А двох у нас немає. Відчепиться. Тому робимо ось так. Тепер є дві. Бо... як воно вийшло легко. Хе-хе. А назад ти вимишся? Чи вже ні? Випади, будь ласка. Тебе б, в принципі, тоді щось тут нам треба таке більш потужніше, ніж це. Це, блін, не варіант вийшло. Зараз ми його спробуємо трошки наколоти. Ага, фігурки. Да випадеш. О, є, само випало. Так, тоді що робити, блін, хто мені скаже? Хто підкаже? Де вона, де вона? Надійність цього повербанку. Бачите, тобто воно, якщо я навіть обережно, то все одно. Так, є у мене думка. Думка називається двосторонній скотч. Зараз. Прям як для цих ущільнювачів розроблений скотч. Можна сказати, завод. Бачите, тютелька в тютельку. Якщо ви відео не подивитися, то ви не здогадаєтесь, що він не з заводу, цей скотч. Тепер головне, щоб воно не впало, коли буду приклеювати. Коротше, я ж кажу, не люблю я після когось оце лагодити. Так, відсунули, притиснули, притиснули. Так само зробимо зараз тут. І все ж таки додам я ще опору, бо воно буде все одно гуляти. Відсунули, тут вже складніше відсовується, і це добре. Притиснули, притиснули. Так, і, мабуть, чарівні штукенції під назвою колись була одноразова цигарка. Нас рятують вкотре. Це вже не перший раз, я їх використовую в подібних справах. Там, де не вистачає ущільнювачів, є. От тепер воно більш-менш тримається. Так, перепрошую. Щось захрип. Так, де у нас? О, ліхтарик увімкнув.
Тирит-тирит. Це ось так. Вверх у нас так, значить тоді низ ми ставимо так. Ну, по суті, так, гвинтики, гвинтики, гвинтики. Гвинтики, шурупчики, болтики, приболтики. Прибалтики. Я зараз, до речі, це говорю, а потім редагую цей не титр, як воно на ютубі. Забувся. Зараз скажу, самому стало цікаво, як воно називається, слухайте. А, ну так, субтитри, по суті. А потім редагую субтитри. Бо YouTube не розуміє цих слів, якими бавлюсь. Так, тут зібрано. Знову увімкнулася у нас кнопочка. Не знаю, чи воно пройшло. Ну, походу, пройшло активація, але давайте ще раз. Нижній роз'єм. Купа інструментів. Поки активовується, прибираємо. Постійний глядач мого каналу знає, що я прибираю завжди в кадрі. Це клієнту подарунок, це сміття. Так, що вам так? Так краще видно? Напишіть в коментарях, краще видно чи ні. Так, лупить 3,5 ампера. 3,48. Нижній у нас виходить трошки слабіший. Верхній трошки сильніший. Теж розкачугарюється. Так, що ти? Натягуєш, давай, натягуй з натягом. І якраз стол звільнив. Час витрачати. Да, бачите, тобто на 1 Вт не критично, але все ж таки це щось додає. Так, ще раз про всяк випадок виходи. Але тут, до речі, зараз перевіримо ще зворотній. Чи працює. Так, є. Є. І є. Чудово. Вставляємо на вихід. Ну, якщо воно брало, то воно і дасть сюди. Але ми перевіримо. Так, головне зараз не... Да, ти що? А чого ти мені не видаш? О, ну. І все одно лоу вольтаж. Так, стає цікавим бути. А верхній? А от верхній працює. Бачите, ось вам 1 Вт. От нещасний один бем обірвала. Я сподіваюся, ти не згорів? Ні, світиться. Світиться. 16, 17 і 20 вольт дай мені, будь ласка. Можна не потягнути. Не тягне, не тягне, не тягне, не тягне. Ну, вихід є. Пробуємо не 20 вольт, пробуємо 15 вольт. Виходимо з меню, натискаємо ОК ще раз. Впала напруга, але, в принципі, струм витягує. Зараз нормалізується. Нагріє і витягне. Хі-хі. Перевантажився. Коротше, на вихід він такий собі. На вихід ти такий собі, повербачик. Не дуже, як бачите. Ну, зараз, понятно, буде працювати. Бо 15 вольт. Нагрівся. Так, а нижній все ж таки. Ще раз спробуємо на 15 вольтах. Можна зразу, знаєте, так йому дати. Все ж таки, щоб він... Все, максималка. Паяльник більш не дасть. 450 градусів. Ну і нижній працює. Коротше, ясно. Не буду перегрівати паяльничок. Що можу сказати? Працює тушканчик. Але, що мені не подобається, як я вже сказав, підсвітку треба тупо ловити. О,
Бачите? Це ненормально. Вернись. Чому так, не знаю. Клієнт не хоче далі робити, тому можна вважати, що по суті ремонт закінчений. Поганяти, звісно, його під навантаженням, це само собою зрозуміло. Перевірити, але я думаю, що буде жити. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!